Усім привіт, друзі! На календарі 21 січня, але що важливіше, сьогодні у нас субота. А це означає, що якраз настав час для перегляду добірки головних космічних подій тижня на каналі Альфа Центавра. Мене звуть Павло Поцелуєв, і ми одразу переходимо до огляду актуальних подій. One small step for man, one giant leap for man. Місячні кубсати не дають спокою інженерам. Фахівці з лабораторії реактивного руху виявили проблеми з двигунами на запущеному минулого місяця апараті Lunar Flashlight. 12 січня в НАСА повідомили, що 3 з 4 двигунів, створеного для пошуку водяного льоду супутника, виробляють менше тяги, ніж очікувалося. Інженери вважають, що лінії подачі палива чимось заблоковані і працюють недостатньо ефективно. Щоб їх прочистити, планується довше тримати двигуни запущеними. Але на випадок, якщо відновити повну тягу не вийде, керівництво місії також розглядає інші способи дістатися місяця. Lunar Flashlight має вийти на майже прямолінійну галоорбіту, схожу з тією, на якій перебуває супутник Capstone, яку обрали для майбутньої місячної станції Gateway. З мінімальної відстані 15 кілометрів апарат за допомогою лазерів шукатиме водяний лід на поверхні нашого супутника. Силова установка кубсата використовує паливо під назвою Advanced Spacecraft Energetic Non-Toxic – Ascent, раніше відоме як AFM-315E. Його було успішно продемонстровано в місії NASA Green Propellant Infusion, що відбулася 2019 року, проте Lunar Flashlight є першим випадком використання Ascent у місії за межами навколоземної орбіти. Спочатку Lunar Flashlight мав полетіти у складі місії Artemis-1, проте заміна двигунів змусила NASA перенести запуск. Апарат вирушив у космос 11 грудня на ракеті Falcon 9 разом із місячним посадковим апаратом Hakuto-R японської компанії iSpace. З 10 кубсатів, що складали вторинний корисний навантаж Artemis-1, більш ніж половина зіткнулася з технічними неполадками. Один із них – профінансований NASA Lunar HMAP, також призначений для пошуку водяного льоду. У його електричному двигуні заклинив клапан, що поставило під загрозу його здатність вийти на орбіту місяця. Відомо, що всередині грудня інженери намагалися підігріти клапан, щоб повернути його в нормальне положення. Раніше керівник місії заявляв, що якщо ситуацію не вдасться виправити до середини січня, то замість виходу на орбіту місяця команда спробує здійснити проліт повз астероїд. 10 січня Національний науковий фонд НСФ, що фінансує діяльність декількох великих обсерваторій, оголосив про досягнення угоди зі SpaceX щодо зменшення впливу супутників Starlink другого покоління на астрономічні спостереження. Проблема полягає у тому, що у зв'язку зі збільшенням їхньої кількості у космосі, супутникові угруповання перешкоджають роботі наземних телескопів. Цей договір є однією з умов ліцензії Федеральної комісії зі зв'язку, яку вона видала SpaceX 2 грудня 2022 року з дозволом на розгортання чверті з 30 тисяч супутників Gen-2, відклавши розгляд запуску всієї групи. Відповідно до угоди, компанія Ілона Маска зобов'язується продовжити роботу над затемненням своїх супутників до рівня не вище 7-ї зоряної величини. Такий крок має на меті зробити їх непомітними для людського ока, а також зменшити, але не усунути їхній вплив на чутливі астрономічні прилади. Окрім того, вона погодилася видалити супутники Starlink з бази даних під назвою Laser Clearinghouse, яка використовується для визначення їхнього місцезнаходження. У такий спосіб обсерваторіям не потрібно буде вимикати лазери, що застосовуються для систем адаптивної оптики, коли над ними пролітають супутники. SpaceX зазначила, що це не шкодитиме її космічним апаратам. Описана угода є добровільною, оскільки окрім вимог FCC нема закону, який змушував би супутникових операторів йти на такі кроки. Однак Міжнародна асоціація темного неба, IDA, яка представляє інтереси астрономів, подала до суду з вимогою заблокувати розгортання Starlink, стверджуючи, що FCC порушила закон про національну екологічну політику, видавши ліцензію. Аргументами на користь цього стали негативний вплив на аматорську та професійну астрономію та зменшення задоволення від споглядання за нічним небом. Зі свого боку, Федеральна комісія зі зв'язку заявила, що зусилля SpaceX у вирішенні цього питання є достатньо. IDA не перша організація, яка оскаржує ліцензію FCC. Минулого року таку спробу зробив постачальник широкосмугового зв'язку Viasat, проте безуспішно. Цього разу апеляцію також подала американська компанія Dish Network, зазначивши, що апарати Starlink Generation 2 створюватимуть неприйнятні перешкоди для забезпечення належного функціонування супутникового телебачення. Будемо сподіватися, що астрономи остаточно знайдуть спільну мову зі SpaceX.
А ще я щиро сподіваюся, що ви, наші глядачі, знайдете спільну мову з кнопками вподобайки і підписки на канал, адже статистика показує, що близько третини з вас не підписані на Альфа Центавра. Ай-яй-яй, давайте виправляти це непорозуміння просто зараз. Лайк поставили, підписалися, у дзвоник вдарили, повертаємося до новин. Активні ядра галактик є найпотужнішими енергетичними джерелами у Всесвіті. Ці компактні об'єкти живляться від надмасивних чорних дір, які своєю чергою поглинають матерію з навколишнього середовища. Найпотужніші галактичні ядра у багато разів яскравіші за мільярди зірок материнської галактики. Нове дослідження, опубліковане в журналі щомісячних записок Королівського астрономічного товариства, показує, що вчені недооцінювали потужність таких ядер. Причиною є кількість пилу, яким вкритий компактний об'єкт. До дослідження вона вважалася незначною і викликала дискусії. Команда вчених вивчала ефект почервоніння пилу на світлі на прикладі активного ядра галактики NGC 5548. Пил робить такі об'єкти більш червоними, прямо як земна атмосфера – Сонце при його заході. Однак у той час, як нам відомий колір Сонця без почервоніння, залишалися суперечки з приводу справжнього кольору галактичних ядер. Вчені сумнівалися, чи можна застосовувати до них прості теорії визначення кольору. У своїй роботі дослідники використали 7 різних індикаторів кількості пилу, і всі вони добре узгоджувалися між собою. Крім того, виявилося, що тьмяність NGC 5548 через пил дуже велика і більш ніж у 10 разів перевищує таку в чумацькому шляху. Таким чином з'ясувалося, що через пил, який приглушує світло, активні ядра є набагато потужнішими. В ультрафіолеті, де випромінюється більша частина енергії, ядро виділяє її на порядок більше, ніж вважалося раніше. Ще одним висновком дослідження є те, що активні ядра галактик схожі одне на одне, і те, що раніше вважалося фундаментальною відмінністю, насправді всього лише різні ступені почервоніння від пилу. Галактична туманність NGC 346 розташована в Малій Магелановій хмарі і має одні з найбільш динамічних областей зороутворення. До дослідження телескопом Вебба вона була сповнена таємниць. Спостерігаючи за її протозорями, вчені можуть дізнатися, чим відрізняються процеси народження зір в інших галактиках від чумацького шляху. Цей регіон є цікавим для досліджень, оскільки умови та кількість металів, елементів, які важчі за водень та гелій, схожі на ті, що існували в епоху космічного полудня через 2-3 мільярди років після Великого вибуху. Тоді найбільш активно відбувались процеси зороутворення. В Малій Магелановій хмарі, на відміну від чумацького шляху, концентрація металів менша. Очікувалося, що пилу в цій карликовій галактиці буде небагато, оскільки він складається саме з таких важких частинок. Проте результати роботи Вебба свідчать про протилежне. Коли зірка формується, вона збирає газ та пил із навколишньої молекулярної хмари в акреційний диск. Він зі свого боку живить центральну протозорю. Раніше в цих регіонах NGC 346 вже був виявлений газ. Телескоп імені Вебба вперше помітив безпосередньо пил в акреційних дисках. Ми спостерігаємо будівельні блоки не тільки зірок, а й потенційно планет. Оскільки умови в Малій Магелановій хмарі близькі до космічного полудня, можливо, кам'янисті планети утворювались у Всесвіті раніше, ніж ми вважали, каже Гвідо де Марчі, співдослідник із Європейського космічного агентства. Попередні дослідження NGC 346 в інфрачервоному діапазоні стосувалися зірок у 5-8 разів важчих за Сонце. Телескоп імені Вебба дозволяє вивчати протозорі в 10 легше за наше світило і тому допоможе дізнатись, чи впливає на формування зірки низький вміст металів. Наразі аналіз даних Вебба продовжується. Він має дати нове уявлення про протозірки та їхнє навколишнє середовище. Вчені виявили понад 200 далеких змінних зірок у гало чумацького шляху. Всі вони належать до типу RR Ліри і є стандартними свічками. За рахунок характерної постійної пульсації та яскравості астрономи використовують їх для визначення відстані у космосі. Найвіддаленіша з відкритих зірок знаходиться на відстані понад мільйон світлових років на півдорозі від чумацького шляху до галактики Андромеди. Нова робота дозволила проспостерігати зовнішні межі гало галактики. Як виявилося, чумацькі шляхи Андромеда настільки великі, що між ними майже нема вільного простору. Гало галактики – найскладніший компонент для вивчення, оскільки його зовнішні межі розташовані дуже далеко. Там знаходяться найстаріші зірки в галактиці, та порівняно з диском і балджем їх небагато. Однак у гало переважає темна матерія та міститься більша частина маси галактики, каже Раджа Гуха Тхакурта, професор
професор Каліфорнійського університету. За словами докторанта Ютіна Фенга, моделювання показало, що гало має простягатися на відстань 300 кілопарсек, близько 1 мільйона світлових років. Виявлені зірки перебували на відстанях від 20 до 320 кілопарсек, що підтверджувало попередні теоретичні оцінки. Висновки астрономів було отримано на основі даних телескопа Канада-Франція-Гаваї та програми NGVS, у рамках якої вивчається скупчення галактик у сузір'ї Діви, далеко за межами Чумацького шляху. Спочатку ця робота не була спрямована на виявлення змінних RR Ліри, тому вчені виділяли їх із набору даних окремо. Астрономи виявили, що групи зірок або скупчення в певних умовах можуть самі себе регулювати. Зірки в скупченні, відомому як RCV-36, здійснюють самоконтроль, обмежуючи кількість зірок, що зростають. Вони роблять це, коли найбільші та найяскравіші зорі витісняють більшу частину газу з системи, що виснажує скупчення матеріалом, необхідним для росту нових зірок. Цей процес може різко сповільнити народження нових зірок і краще узгоджуватися з прогнозами щодо того, як швидко повинні формуватися зорі в скупченнях. У цьому дослідженні об'єднано дані з кількох телескопів, включаючи Рентгенівську обсерваторію НАСА Чандра, Повітряну обсерваторію НАСА Софія, радіотелескоп Apex у Чилі та космічний телескоп Гершель Європейського космічного агентства. Об'єктом спостережень була RCV-36 – велика хмара газу, яка називається H2-областю і складається переважно з іонізованих атомів водню, тобто атомів, позбавлених своїх електронів. Цей зороутворюючий комплекс розташований у Чумацькому шляху на відстані близько 2900 світлових років від Землі. RCV-36 містить скупчення молодих зірок і дві порожнини або пустоти, вирізані з іонізованого водневого газу, що простягаються в протилежних напрямках. Між порожнинами є також газове кільце, яке обертається навколо скупчення, утворюючи талію навколо порожнин у формі пісочного годинника. Астрономи за допомогою Чандри побачили гарячий газ з температурою близько 2 мільйонів кельвінів, що випромінює в рентгенівських променях. Більша частина гарячого газу сконцентрована біля центру RCV-36, поруч з двома найгарячішими та наймасивнішими зірками в скупченні. Значна частина решти гарячого газу знаходиться за межами порожнин, після того, як він просочився крізь їхні межі. Дані Софія і Apex показують, що кільце містить холодний, щільний газ і розширюється зі швидкістю від 3 до 6 тисяч кілометрів на годину. Дані Софія також показують, що оболонки холодного газу по периметру обох порожнин розширюються зі швидкістю близько 15 тисяч кілометрів на годину, ймовірно, витісняються назовні тиском гарячого газу, який спостерігається Чандрою. Гарячий газ плюс випромінювання від зірок у скупченні також очистили ще більші порожнини навколо RCV-36, утворивши структуру, схожу на матрьошку. Дослідники також бачать на основі даних Софія докази того, що деякий холодний газ навколо кільця викидається з RCV-36 на ще більших швидкостях – близько 45 тисяч кілометрів на годину. За їхніми оцінками, за рік виштовхується маса, еквівалентна приблизно 170 землям. Швидкість розширення різних структур плюс швидкість викиду маси показують, що більша частина холодного газу в межах приблизно 3 світлових років від центру регіону H2 буде викинута з RCV-37 протягом 1-2 мільйонів років. Це очистить сировину, необхідну для формування зірок, пригнічуючи їхнє подальше народження в регіоні. Астрономи називають цей процес, коли зорі можуть регулювати себе, зоряним зворотнім зв'язком. Такі результати допомагають нам зрозуміти роль зоряного зворотнього зв'язку у процесі зореутворення. У Бока-Чіка знов майже нічого не сталося. Наприкінці минулого тижня провели перше кріовипробування з прототипом Booster 7, на якому зверху закріплений Starship S24. Цього тижня пройшов другий кріотест, також із частковим заповненням баків прототипу першого ступеня. Схоже, поки що все ще відпрацьовують процедури подачі компонентів палива. Поруч на суборбітальний стартовий стіл встановили S25 для випробувань. Мало того, що темп робіт не такий бадьорий, як рік тому, так ще й Ілон Маск заявив, що за цей рік планують виготовити 5 двоступеневих Starship. Начебто якось мало з одного боку, а з іншого це 195 рапторів. Будемо чекати завершення підготовки до орбітального польоту. Швидко підведу підсумки голосування за новини в минулому випуску, а далі поговоримо про запуски. Найбільше вашу увагу привернула ще одна землеподібна екзопланета в системі зірки TOI-700, а ось на другому місці – остаточний похорон марсіанської платформи InSight.
За головні ж події сьогодні голосуйте як завжди, за допомогою шифрів новин, які висвічуються під час програвання ролика в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі відео. Берете шифри найцікавіших новин і залишаєте в коментарях, а наш скрипт потім їх рахує і підбиває підсумки на наступний тиждень. Запуски. 12 січня КНР запустила телекомунікаційний супутник APSTAR 6T. Апарат масою понад 4 тонни був відправлений на геоперехідну орбіту ракетою Чанчжен-2С, що стартувала з космодрому Січан. Супутник забезпечить мовлення в Південно-Східній Азії. 13 числа відбувся ще один китайський запуск. Ракета Чанчжен-2D, що стартувала з космодрому Цзюцюань, відправила на орбіту три супутники дистанційного зондування Землі. 15 січня КНР запустила 14 малих супутників різного призначення. Вони були відправлені на орбіту ракетою Чанчжен-2D, що стартувала з космодрому Тайюань. Того ж дня SpaceX запустила місію USSF-67 в інтересах Космічних сил США. Ракета Falcon Heavy стартувала з майданчика LC-39A Космічного центру імені Кеннеді, відправивши на геостаціонарну орбіту комунікаційний супутник Seabus-2 і космічний буксир LDPE-3A з 5 корисними навантаженнями. Перший ступінь ракети складався з одноразового центрального блоку і повторно використаних бічних прискорювачів, які успішно приземлилися на посадкові майданчики LZ-1 і LZ-2. 18 січня з майданчика SLC-40 бази Космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на середню навколоземну орбіту супутник GPS-3 SV-06. Апарат масою 3880 кг, розрахований на 15 років роботи, і забезпечить утричі більш точне позиціонування, ніж супутники GPS серії 2F, останні з яких було запущено 2016 року. Для першого ступеня ракети це був другий політ. Він здійснив посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. На нашому каналі подивіться два ролики. Традиційний понеділковий шортс, у якому я за хвилину розповів про 4 типи радіації, і великий аналітичний ролик про те, що чекає на ринок космічних ракет найближчими роками, і чому цих самих ракет може бути занадто мало для запланованих запусків. Посилання на обидва матеріали ви знайдете в описі під випуском. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube, Patreon та в Telegram. Це люди, які донатять у проект від 1 долара на місяць, еквівалент філіжанки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценаріїв, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими аккаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, хостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, адже без них проєкт просто не міг би існувати в сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви зацікавитесь і вирішите нас підтримати. Посилання на всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь.